Дорогу від Гримайлова в сторону Хмельниччини вважають одним з найгірших автошляхів Тернопільщини. За роки експлуатації утворились ями на дорозі і повністю знищилась навіть основа покриття. І ось вже цього року дорогу Гримайлів-Сатанів взялися ремонтувати. Підрядною організацією розпочато роботи, де будуть влаштовано основу, регенерацію основи дорожнього одягу 22 см, буде влаштовано 2 шари асфальтобетону, а також по населених пунктах буде проведено освітлення і тротуари. Автошлях Т-09-03 Галич-Підгайці-Сатанів перетинає Тернопільську область із заходу на схід. Ділянка у Чортківському районі від Гримайлова до межі з Хмельниччиною пролягає через заповідник Медобори. Тому її відновлення посприяє і туристичному потенціалу Тернопільщини. Раніше службою автомобільних доріг було розпочато ремонтні роботи на автомобільній дорозі Т-20-02 від Смиківців до міста Гримайлова. Разом з ділянкою дороги Т-9-03 Гримайлів-Сатанів утворить туристичний маршрут, що з'єднає Тернопіль з Медобори і Сатанів. Ремонтують автошлях в рамках програми «Велике будівництво».